Українці знайдуть вихід там, де, здавалося б, його немає. Ситуація з перекриттям кордону поляками почала переходити всі межі. Україна почала зазнавати збитків не тільки у фінансовому плані, але й в матеріальному. Мало того, що до нас не доїжджає гуманітарна допомога, так ще й через цю блокаду виникли проблеми з постачанням військових вантажів на передову. «Нью-Йорк Таймс» навіть взяли інтерв'ю у солдата Олександра, який розповів, що його підрозділ чекає на доставку двох приладів нічного бачення, які застрягли прямо на кордоні. Словаки так само вже погрожують заблокувати пункт пропуску на українському кордоні. Причина та ж сама. Тому таким чином вони підтримують польських перевізників. Думали поляки, що вони мудріші та кмітливіші, але, схоже, забули, з ким вони справу мають. Українці знайшли вихід з цієї ситуації. «Укрзалізниця» готується масово переправляти через українсько-польський кордон контейнерні поїзди з фурами. Тестовий поїзд вже пішов. Як заявив заступник директора комерційної роботи «Укрзалізниці», як тільки тестовий поїзд пройде, це запуститься у масовому порядку. А як вам такий лайфхак? Пишіть свою думку в коментарях та не забувайте поставити лайк цьому відео.